Вихованець боксерського клубу з міста Мукачева, минулорічний чемпіон України з боксу Юрій Попелич з 2016 року входить до молодіжної збірної країни. Цьогоріч він теж представлятиме Закарпаття на чемпіонаті країни, який відбудеться в Ужгороді наприкінці квітня. В рамках підготовки, окрім тренувальних зборів та товариських спарингів, команда бере участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних турнірах. Нещодавно Юрій Попелич повернувся із змагань, що проходили в Білорусі, де хлопець також виборов золото. Як проходять тренування у молодого чемпіона та його колег, розкаже Олександра Тарембець. Нещодавно вихованець боксерського клубу «Самарс» з міста Мукачева, минулорічний чемпіон України Юрій Попелич повернувся з міжнародного турніру, який проходив в Білорусі, із чемпіонським титулом. Окрім цього, хлопець з року поточного є членом збірної України з боксу у своїй віковій категорії. Не приховує, перемоги і досягнення заохочують до більшої роботи. Я дуже радий, що потраплю у збірну України. Хочу дуже попасти на чемпіонат Європи. Дуже радий, що виграв на минулий чемпіонат України золото. І це мені дає сили працювати. Далі хочу стати олімпійським чемпіоном. Разом із молодою зіркою закарпатського боксу у спортивному клубі «Самарс» тренується більше 30 юнаків його вікової категорії. Триразові тренування щотижня та постійні спаринги – запорука успіху молодих спортсменів. Головний тренер клубу зазначає, що опісля минулорічного чемпіонату та перезавантаження самої федерації закарпатський бокс отримав нове дихання. Починає з 15-го року, коли проходив перший в історії Закарпатської області чемпіонат України по боксу. Дуже великий наплив дітей прийшов. От ви можете самі убедитися, скільки діток. Це ще не є всіх. Многие по болезни відсутствують. Я вже навіть думаю, як би розділити на кілька груп, щоб це все, щоб всі бажаючі вмістити. Ну, я думаю, так во всіх спортзалах такий наплив іде. Варто зазначити, що наразі вихованець боксерського клубу «Самарс» Юрій Попелич та його колеги готуються до цьогорічного чемпіонату України, що пройде в Ужгороді наприкінці квітня. А тим часом керівництво Федерації боксу Закарпатської області на чолі з першим віце-президентом Михайлом Данило подарували клубу спортивний інвентар та відзначили Юрія за перемогу в Білорусі. Ми, як Федерація боксу Закарпатської області, тільки сприяємо таким ініціативам. За підтримки нашого президента вживаються всі заходи для того, щоб спортсмени, такі як наш Попелич Юрій, мали можливість виступати не тільки в межах області чи України, а їздити на міжнародні турніри. Як ми бачимо, він поїхав в Білорусію на міжнародний турнір і став першим. Це показує про те, що закарпатський бокс вже виходить на міжнародний рівень. Нагадаємо, на чемпіонаті України Закарпатську область, окрім Юрія Попелича, представлятимуть ще 19 кращих боксерів краю. Це в два рази більше, ніж на минулорічних змаганнях.